Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавто Ізраїль, що єврейською означає полюбіть Ізраїль Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. а зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком минулого тижня. Ми побачили, як важливо, коли людина погоджується з Божим порядком, це приносить Божу активність у її життя. А ця Божа активність приносить зміну славну зміну приносить виконання Божої волі, і чого це нас навчає? це навчає нас взаємозв'язку твердження виконання Божої волі та прояву Божої слави. А коли проявляється Божа слава, відбуваються добрі речі. саме це ми й бачили. Ви пам'ятаєте, що ми зосередилися на жінці, поганській жінці, а конкретно. Хананеянці, і ми побачили, що слово хананеянка має єврейське походження, та означає підкорятися, покорятися, і як нам це розуміти? Як визнання Божої влади у чиємусь житті? коли ми це робимо, підкоряємося його владі, бажаючи його волі, стверджуючи Божий лад у цьому світі, який буде результат. Побожна зміна, яка призведе до боговгодного результату, і в підсумку поклоніння, не формальне поклоніння, а бажане Богові. Справжній відгук, оскільки Бог зі своїм народом. Що ж, візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною Євангелію від Матвія, 15 розділ. Євангелію від Матвія, 15 розділ. Ми почнемо з 29-го вірша. і тут є результат. Ми побачили, як я ділився з вами що жінка стверджує, одержує підкоряється Божому ладу. І вона переживає Боже благословіння у своєму житті. Зараз ми побачимо, що це підпорядкування Божому ладу, його цілям це саме те, що має статися з людьми з тими, хто залишиться для того, щоб Боже царство було встановлено. І мета цього першого уривку, який ми розглянемо сьогодні ввечері. Навчити читача вас та мене, його учнів, того, чого нам очікувати, коли Божий лад буде прийняти, коли йому підкоряться, який результат Божої волі, буде переживання царства. І саме це описують дані вірші. 29-й вірш. І відійшовши звідти. Єшуа прибув до Галілейського моря. Це слово означає поруч, поблизу. Все це підкреслює місце розташування біля Галілейського моря. А чому це важливо? Що ж пророчо? І я знову і знову повертаюся до пророцтва. Чому? Бо пророцтво дає нам лінзи, погляд, перспективу для розуміння нового заповіту дуже багато чого з того, що месія робив, усе це ґрунтувалося на його виконанні пророчого об'явлення, і в даній частині письма це виділяється. Зверніть увагу на це слово, яке означає близько або вздовж грецьке слово «пара». І Воно з'явиться знову через кілька віршів. І є значимість у повторенні цього слова. Галілейське море, згідно з пророком Ісаєю, це те місце, де почнеться об'явлення Месії. Його об'явлення дає вказівку на те, що він в остаточному підсумку здійснить. Ми маємо перечуття цього тут у тому самому місці, яке виділяє Ісая. Це саме знову робить і євангельський опис, ще раз. І, відійшовши звідти Єшуа, тобто Ісус із Назарета, прибув до Галілейського моря і, зійшовши на гору, сів там. Слово там надає останній фразі емфатичного значення нам знову треба розуміти це з пророчого погляду. поміркуймо про слово гора. слово гора пророчо часто стосується місця правління влади, авторитету і це має на увазі царство. Ми знаємо, що царство почнеться, коли Господь над панами, цар над царями. Я кажу про самого Ісуса. Коли він сяде у святому місті Єрусалимі, щоб почати правити тисячу років у тисячолітньому царстві. А зараз ми бачимо перечуття наступні кілька віршів. Навчають нас того, чого слід очікувати у тисячолітньому царстві, у Божому царстві. Ми побачимо лад, який буде здійснений, і тут знову те, що ми бачили минулого тижня, і це буде повторено знову, щоб підтвердити навчити підкреслити те, що Божий лад приносить відновлення він відновлює все до такого стану, якого завжди я хочу підкреслити, завжди хотів Бог. Але в чому була проблема? Що несприятливо вплинуло на цей лад? Відповідь гріх. Отже, Месія правитиме царством, яке відкриває відновлення часу, коли гріх не править. Гріх не демонструє свою силу. Отже, Єшуа сходить на гору. Зверніть увагу, що на ній робиться акцент. І він сів там. Це приходить нам на розум, коли Месія сяде на престолі в царстві. Подивіться 30-й вірш. І приступило до нього багато народу. Буквальне слово багато, безліч. Термін багато в грецькій мові може бути як в однині, так і в множині. В українською це неможливо. Тому що Бог надихнув написати новий заповідь грецькою. Бо це така точна конкретна мова. Тут підкреслюється, що багато безлічей, не одна безліч, а багато безлічей з різних місць Люди різного походження, усі вони прийшли до нього. І це передбачає, що багато людей прийдуть і увійдуть у Боже Царство. Письмо каже, і приступило до нього багато безлічей, що ми мали з собою. Зауважте це, інакше кажучи, вони привели з собою, тривих, Сліпих, калік, німих і інших багато. І ось що роблять ці люди: ці багато безлічей. Усі вони привели з собою людей, які мали потребу чогось, усі вони відображають лад, який не є Божою волею. Вони не переживають його відновлення. Отже, ці багато безліч різного походження, які ймовірно презентують різні культури, привели з собою всіх цих індивідумів. Тут сказано, що мали з собою кривих калік, сліпих, німих і інших багато. і клали їх до нів єшуа. І це цікаво, бо в вашій біблії ймовірно сказано, що вони посадили їх там. Але тут слово більшої інтенсивності. Якщо ви ретельно вивчите його, це слово повалити, кинути, і воно показує захват. Воно показує ентузіазм я б ще витлумачив так, що воно показує могутні очікування, Отже, вони повалили їх, і ось другий раз, пам'ятаєте, я зробив акцент на слові пара. це слово означає близько, поруч біля, і ми бачили раніше, на прикладі Галілейського моря, і цей термін Галілейське море. Якщо ви подивитеся, наприклад, пророцтво Ісаї, там сказано про море в останньому вірші восьмого розділу. І це Галілейське море. Ось де світло, просвіта, об'явлення справи Месії, ось де воно почнеться. І ось ми бачимо те саме слово близько, поруч, для іншого місця розташування. І якого? Тут сказано. І клали їх до ніг Єшуа біля ніг Єшуа. Нам необхідно взяти з цього уривку уявлення. Бути біля чиїхось ніг це позиція підпорядкування. Це не збіг, не випадковість. Тут велика мудрість, велика значимість, що всі ці безліч кривих, сліпих, німих, каліт тощо, були повалені, кинуті до ніг, до чиїх ніг, до ніг Єшуа. це підпорядкування, визначення його ідентичності, як той, хто сидить на престолі, визнання того, що він цар, Месія, згадайте, ми не раз казали, що слово Месія може також розумітися, як помазанець, цар. І що він зробив? Що ж письмо каже в 30-му вірші? Він оздоровлював їх. Жодних винятків, усі вони були зцілені отже, безлічі знову множина. Безлічі дивувалися. Вони ніколи не бачили щоб таке велике розмаїття людей з фізичними проблемами. В одну мить були сілені. І письмо каже: а со тобто тому в результаті безлічі дивувалися. Бо бачив, що говорять німі каліки стають здорові, криві ходять і бачать сліпі, і славив ключовий момент, кого вони прославляли Бога. Але зверніть увагу тут на уточнення тут сказано бога Ізраїлевого дуже важливо. Чому? Той факт, що тут сказано не просто Бога, а Бога Ізраїлевого дуже інформативний, він нас чогось навчає, нам необхідно щось розуміти. Слово Ізраїль має на увазі царство. Я скажу ще раз, слово Ізраїль має на увазі царство, ось чому, якщо ви в місцевих зборах, громаді, церкві, де пастор часто каже про обітовану землю, землю Ізраїля як про Палестину. Він перебуває в Омані. Можливо, вам треба підійти сказати з любов'ю, повагою, що походження терміна Палестина свідчить про людей, які хочуть перешкодити зупинити Божу мету. Виходить, не можна називати обітовану землю. Яку письмо називає Ізраїль, нам не можна називати її Палестиною. І ця фраза Бог Ізраїлів надає цьому уривку контексту царства. Інакше кажучи, той факт, що Бог Ізраїлів каже про майбутнє, про розуміння, мова про реальність царства. Чи не цікаво? При описі царства використовується Ізраїль. Якщо ми хочемо бути правильними, ми маємо використовувати термін Ізраїль, а не образливий для Бога термін Палестина. Що ж, перейдімо до 32-го вірша. Це другий уривок, який ми вивчимо сьогодні. І це велике диво. Ми вже зіткнулися з дивом у попередньому, 14-му розділі, коли було нагодовано 5 тисяч людей. Тут схоже диво, але не те саме тут нагодовано чотири тисячі є тут значимі відмінності, щоб навчити нас більшому значенню об'явлення. Те, що наситилися п'ять тисяч, це диво навчає нас одного. Ми зараз згадаємо а те, що було нагодовано чотири тисячі, навчить нас додаткової істини для того, щоб нам мати повніше розуміння особистості та справи Месії. Саме в цьому і суть нашого вивчення. Коли я кажу наше вивчення, я маю на увазі всіх з них наша мета зростати у розумінні того, хто є Ісус, що Він зробив та що Він зробить. Ось чому ми зацікавлені в Месії Єшуа у тому, хто він, яка його справа була і яка буде. Подивіться 32-й вірш. А Єшуа своїх учнів покликав тобто він звертається до них прямо і сказав і зауважте, є зв'язок того, що ми щойно вивчили про це велике диво множинних стілень безлічі хворих людей, тих, які були глухими, кривими, паралізованими, сліпими. Є зв'язок, це те саме місце розташування. І Єшуа відразу ж після цього лише учнів і каже, жаль мені цих людей. Нам треба замислитися над запитанням що викликало це милосердя? Цей жаль можна зрозуміти і так. Слово тут походить від грецького слова, і означає наповнити щось у вашому шлунку. І це слово жалю слово великої турботи, слово, яке спонукає когось діяти так, щоб полегшити страждання іншого. і про що він тут каже? Весь вірш. Ще раз дивімося, 32-й. А Єшуа, а Ісус своїх учнів покликав і сказав, жаль мені цих людей, що вже і це емфатичне слово, що вже три дні зо мною знаходяться. Вони продовжують перебувати зі мною три дні. Чому три? Три для мети щось відкрити. І він відкриє важливу біблійну істину у цьому диві годівлі чотирьох тисяч. Отже, він відчуває жаль. Люди перебувають з ним уже три дні і мають намір залишитися й надалі. Вони не думали про їжу, але він думає, він сказав але їсти не мають чого. Отже, три дні вони були свідками великого дива зцілення. І посеред цього він навчає і каже середина 32-го вірша. Відпустити їх без їжі не хочу, щоб вони не ослабли в дорозі. Таким чином його турбує їхній фізичний стан. Ми побачили диво, яке показує, що його турбував їхній духовний стан, а тепер його турбує і їхній фізичний стан, що вони не мають їжі. А чому вони без їжі? Бо старанно хочуть чути Боже слово, його вчення, 33-й вірш. «А учні йому відказали, і це цікаво. Майже завжди Єшуа хоче зробити одне, думає в одному напрямку, а його учні думають зовсім іншому. І це послання для нас, бо ми його учні. І нам треба дбати про те, щоб ми думали так, як думає він. Це жалюгідно та мізерно, коли ми намагаємося переконати Бога погодитися з нами, коли ми хочемо, щоб він думав як ми. це неправильно. Але нам треба благати Бога, щоб він відкривав нам свої думки, те, як він усе бачить, свою перспективу, і щоб нам мати велике бажання виконати це. Усе, що він відкриває нам, цього ми й хочемо. Отже, його учні кажуть йому де нам? тобто звідки нам взяти? А де вони перебувають? У пустелі в неродючому місці. Ми казали про те, що неродюче місце, Щоразу, коли письмо каже про пустелю, неродюче місце, це завжди несе в собі інший контекст. І який в залежності від Бога, довіри йому, сподівання на нього. і ось проблема учням важко довіряти месії. покладатися на нього, залежати від нього. І знаєте що? Ймовірно, це, це також стосується вас та мене. Розумієте, ми схильні покладатися на наше власне розуміння. Не робіть так, адже саме цього вороги хоче від вас. довіряйте Богові, покладайтеся на нього. Отже, учні кажуть де нам узяти стільки хліба в пустелі? Далі сказано про хліб і далі, щоб нагодувати. Тобто де нам узяти стільки хліба в пустелі, щоб нагодувати стільки народу? стільки і слово стільки кількість народу, і стільки, скільки хліба потрібно, усе це з'єднане разом, а чому? Що ж послання таке? Учні думали по-людськи. Вони думали про фізичне забезпечення, але не думали про те, хто з ними розмовляв. Цей уривок показує нездатність тучнів до духовного дозрівання. Дозвольте у вас запитати ви теж маєте проблеми з духовною зрілістю? Бог навчає вас чогось, він приводить вас у ситуації, іноді це може бути важкий болісний досвід. А ви навчаєтеся з цього? Ви схоплюєте, чого Бог хоче вас навчити? І ось у цьому місці письма учні думають про людське, про фізичне, природне, а не про те, хто з ними, про Месію. 34-й вірш. А Єшуа запитав їх скільки маєте хліба? Вони ж, важливий союз. Він каже, що ми маємо? Він з ними, і він може задовольнити. Що стосується цієї фрази, є дуже важливе єврейське слово Лашлім, що означає задовольняти. Це й робить Бог. Він бере те, в чому потреба, і задовольняє. Задовольняє така його природа. Це Месія збирається продемонструвати знову цим учням, які повільно дозрівають. Вони ж відказали: семеро маючи на увазі сім хлібин, та трохи, і далі зміна. Якщо ми повернемося до 14-го розділу та годівлі 5 тисяч, там використане звичайне слово риб. а тут слово трохи інше. Воно означає маленьку рибку. Отже, вони мали сім хлібин та кілька рибок. Число не зазначене, коли було нагодовано п'ять тисяч, нам сказано, що було п'ять хлібів і дві риби. Тут по-іншому сім хлібів та кілька рибок тридцять п'ятий вірш. Усе це починає диво, свідками якого ми станемо, усе це починається з веління безлічі народу щось зробити. Ймовірно, у вашій біблії сказано сісти, і це нормально, але тут використане унікальне, незвичайне слово, не те саме слово, яке сказано про Месію. Коли він зійшов на гору і сів там, але це слово не сісти, а лягти і зазвичай у Біблії воно використовується коли збираються вживати їжу, святкову мил, значимо їжу, таку, яку ви їсте на шабат або новомісяча, під час значимої події, такої як весілля, барміцва, обрізання, бритміла, щось, що має велику значимість, і той факт, що це слово з'являється в тексті, Каже нам, що досліджуване нами має значимість. Отже, він велить людям лягти на землю. Далі бере сім хлібин та рибу. Тут звичайне слово риба віддає подяку і ламає, розламує хліб, тобто ділить його і дає учням багато в чому так само, як і минулого разу. Але це підкреслюється інший союз. Чому? Бо учні роздали народу. І ми щось бачимо. Бог забезпечує нас, а ми роздаємо. Ми стаємо посудиною для роздачі Божого забезпечення. Отже, вам слід сказати: Боже, використовуй мене для того, щоб я був інструментом благословіння інших, щоб ти міг використовувати мене для розподілу твоїх благословінь іншим. 37 37-й вірш. І усі їли і наситилися, а з позосталих шматків назбирали, і це слово означає зверх того, решта достаток. А з позосталих шматків назбирали. І що вони зробили? Вони зібрали, що залишилося. Ці шматки, які залишилися, цей достаток. І виявилося сім повних кошиків. згадайте, під час годівлі п'яти тисяч було дванадцять. А тут сім. І Я хочу, щоб ви побачили, що тут є значення. Коли ми розглядали годівлю п'яти тисяч, це показало щось. А саме те, що Ізраїль переживе свободу через Месію для виконання його мети. Але що стосується цього випадку, дивіться, що каже письмо: а з позосталих шматків назбирали сім кошиків повних, і всі вже було чотири тисячі мужів, окрім жінок та дітей. Чотири тисячі. Чотири це глобальне число. Весь світ сім та чотири тисячі. Мета Месії через свій лад принести освячення. Він здійснить свою мету. Число сім стосується святості, мети освячення. Месія принесе освячення світу. Тридцять дев'ятий вірш. І, відпустивши народ, сів він до човна і прибув до землі Магдалинської. Ще одна місцевість біля Галілейського моря. Знов таки, Месія вчинив велике диво з метою об'явлення, щоб нам знати істину та впроваджувати її у своє життя. Що ж, на цьому закінчу, до зустрічі наступного тижня. Шалом. З Ізраїля ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшуа, Ісуса. Уваж. Шому ходінні зниги шалом з Ізраїля.